Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про фіалку запашну. Фіалка запашна – це багаторічна, кіневитривала рослина. Росте у листяних лісах, серед кущів. Вирощується як декоративна рослина на квітниках. Фіалка запашна досягає висоти від 5 до 15 см. Має прикореневі листки округло-серцевидної форми, причому довжина листкової пластинки не перевищує її ширини. Верхівка листків зазвичай округла або тупо-трикутна. Прилистки яйцевидні, коротко-торочкуваті. Цвіте фіалка запашна з кінця березня по травень. Вона має запашні фіолетові квіти до 25 мм завдовжки, з цілісними на верхівці пелюстками, нижня пелюстка зі шпоркою. Плід у фіалки запашної – майже куляста, короткопухнаста тристолкова коробочка. Великі запашні квіти фіалки запашної, як правило, безплідні, а насіння формуються у коробочках квітів, які розвиваються біля поверхні ґрунту. Вегетативно фіалка запашна розмножується частинами надземних повзучих пагонів, які здатні вкорінюватися у вузлах. Тому рослини фіалки запашної утворюють куртини. Фіалка запашна – це медоносна, декоративна, ефіроолійна та лікарська рослина. Листки, квіти та корені фіалки запашної містять ефірну олію. У листках міститься у значній кількості аскорбінова кислота та каротин, а в коренях – алкалоїд віолін та сапаніни. У народній медицині препарати фіалки запашної використовують як потогінний, відхаркувальний, сечогінний засіб, при каменях у нирках та сечовому міхурі, при подагрі, ревматизмі, при бронхітах, трахеїтах, для полегшення спазматичного кашлю, зокрема при кашлюку у дітей. Препарати фіалки запашної діють заспокійливо при істерії, при нервовому збудженні, серцебитті та безсонні. Відвар фіалки запашної чинить протизапальну дію, тому використовується для полоскань при ангіні, грипі та інших запаленнях слизової оболонки, ротової порожнини та горла. Але потрібно пам'ятати, що перевищення денних доз препаратів фіалки запашної може викликати нудоту та блювання. Ефірну олію з рослин фіалки запашної використовують у парфюмерній промисловості. Як декоративна рослина із запашними квітами, фіалка запашна використовується для озеленення затінених місць у лісопарках, парках та на квітниках. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.